В ефірі новини у студії Тетяна Мандель та Наталія Булаця. Вітаємо. У цьому випуску ми розповімо про таке. Школи Баранинської ОТГ готують до початку навчального року в умовах карантину. Перші вступники подавали сьогодні документи у виші, матимуть таку можливість абітурієнти протягом 10 днів. Мультфільми про вибори з пластиліновими героями знімають в Ужгороді. Майже 300 тисяч гривень виділили з бюджету Баранинської ОТГ для підготовки 8 шкіл до нового навчального року в умовах карантину. Про це сказала начальниця управління освіти об'єднаної громади Еріка Янович. За її словами, кошти спрямували на медогляд всіх працівників, на засоби захисту та дезінфекції. Наша кореспондентка Оксана Ушакова побувала в двох школах Баранинської ОТГ. Як там готуються до прийому дітей в новому навчальному році? Дивіться в її сюжеті. Ксенія Тюх навчається в школі села Великі Лази. Дівчинка розповідає, навчатися дистанційно їй не подобалось. Бо немає вчителів, друзів. Немає з ким погратися і побігати. Мама школярки Наталя розповідає, перед початком навчального року її цікавить, як організують відвідування шкіл в умовах карантину. Наскільки буде відстань в класах, як вона там буде себе знаходити в масці весь час до обіду, як діти будуть харчуватися, особливо в їдальні. І чи взагалі буде група продовженого дня? Я працююча мама теж, і в мене двоє дітей. Досить важко це проконтролювати і додому дитину саму відпускати так само, ну, неправильно. Класи до навчального року в школі села Великі Лази готують відповідно до карантинних вимог, каже вчителька Вікторія Мишко. Ми готуємо парти так, щоб була відстань по 1,5 метра між партами з одного боку і з другого. І ще в нас є запасні парти, бо не знаємо, ще можливо буде група продовженого дня працювати, кількість діток більше, щоб також була відстань між ними. З дотриманням дистанції розставляються столи в шкільній їдальні. Працівники кухні дезінфікують поверхні. Кухарка Одарка Цап розповідає, за одним столом будуть сидіти 4 учні. Щоб не було скупчення, ми будемо накривати діткам їду самі. Дітки поїли, ми убрали, столики протерли дезінфекторами. Дітки поїли, ми замачуємо на 40 хвилин у дезінфікуючі засоби, потім 3 рази полоскаємо їх. Дезінфікуючі засоби є, що нам привезли, рукавички, одноразові, маски, щитки маємо. Ну, все як положено. Директорка Великолазівської школи Віра Данко показує ділянку перед школою, яку готують для навчання учнів на подвір'ї. Купили матеріали і зараз ми готуємо, ми вже вичистили територію, вирубали лишні дерева, кущі, підготували. Зараз будемо завозити це і робити такий зовнішній клас в парку для того, щоб діти могли тут навчатися. Віра Данко каже, у них навчаються 450 дітей. Це учні з 7 сіл, школи яких не мають старших класів. Під час карантину учням було важко навчатися дистанційно. Не всі села покриті інтернетом. І ті села, які до нас діточки доїжджають, було такі випадки, коли нам приходилося просто сидіти з мамою, з дитиною на телефоні і через телефон дитині пояснювати матеріал, тому що зв'язку з інтернетом не було. У Стрибській початковій школі навчається 17 учнів, каже директорка закладу Євгенія Єгорова. Розповідає, як готуються до навчального року. 6 учнів у класі, дотримується дистанція навіть між партами, всі дітки будуть навчатися більше на свіжому повітрі. Дезінфікуючими засобами ми в повній мірі забезпечені, надається дезінфікуючі засоби. Всі працівники шкіл перед початком навчального року проходять медогляд. На це виділили 40 тисяч гривень, каже начальниця відділу освіти Баранинської ОТГ Еріка Янович. Медичний огляд на рівні поліклініки, вирішується питання перевірки тестів всіх працівників на COVID-19. Тому що конкретно ми не маємо можливість проплатити кожному працівникові ПЛР-тест. Для працівників шкіл закупили також захисні маски, розповідає Еріка Янович. Учнів ми не можемо забезпечити всіх, тому що на придбання цих засобів гігієни не було закладено коштів. Ніхто не міг передбачити, що буде така ситуація в країні. За словами Еріки Янович, на уроках учні можуть знаходитися без маски. При виході з класу в коридор
коридор, повинні її одягнути. Оксана Ушакова, Іван Шимко. Новини на Суспільному. 63 випадки інфікування коронавірусом зареєстрували на Закарпатті за добу. Четверо людей з підтвердженим діагнозом COVID-19 померли. Про це сьогодні розповів голова Закарпатської облдержадміністрації Олексій Петров. Загалом з часу пандемії 6009 закарпатців захворіли, з них 230 померли, 2611 людей одужали. В Україні знову рекордна кількість підтверджених випадків коронавірусу за добу – 1592. Загалом від початку пандемії, за офіційними даними, захворіло більш як 86 тисяч українців, понад 46 тисяч одужали, 1992 померли. Документи для вступу почали приймати сьогодні закарпатські виші. Заступник секретаря приймальної комісії Ужгородського національного університету Ярослав Агій сказав, вступники можуть подавати їх як в електронній формі, так і особисто. Прийматимуть документи протягом 10 днів. Детальніше в сюжеті Руслани Гостюк. Абітурієнт Михайло Куштура прийшов в УЖНУ уточнити процедуру подання документів в електронній формі. Для вступу розглядає два факультети. Факультет журналістики обрав, тому що люблю це все діло, люблю знімати відео, та тому це найближчий поки варіант. А Інігос добре знає англійську, тому такий доповнений варіант. Анастасія Суязова закінчила 9 клас. Дівчина подала документи до природничого гуманітарного коледжу УЖНУ на факультет туризму. Ну, я вже десь довго планувала із батьками, ми домовилися, я поступаю на туристичний. Не дуже якось довіряю інтернету, і тому я краще сама прийду і подам документи, ніж буду через інтернет це робити. Рейтингові списки вступників, котрі рекомендовані на державне замовлення, публікують до 27 серпня, каже заступник секретаря приймальної комісії Ужгородського національного університету Ярослав Агій. Далі вступники повинні виконати вимоги щодо зарахування, тобто подати оригінали документів. Подати вони можуть оригінали особисто або надіславши їх кур'єрською службою доставки. Подати вони оригінали повинні до 31 серпня і до 5 вересня повинні бути опубліковані накази щодо зарахування вступників за державним замовленням. Подати документи на вступ до коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі приїхала з Хуста Юлія Шутко. Я шукала його в інтернеті, цей заклад, я його знайшла і я вирішила, що зможу подати документи в нього і вибрала спеціальність графічного дизайну. Тому що зараз це досить продвинута професія буде. На електронній може бути якийсь збір програм і легше прийти. 169 заяв на вступ подали абітурієнти до Мукачівського державного університету. Про це розповіла заступниця секретаря приймальної комісії Лариса Медвідь. З них 52 заяви – це є електронні заяви і решта – паперові заяви. Ну, найбільшою популярністю користуються спеціальності початкової освіти, дошкільної освіти, психології, економічні спеціальності, географія, туризм. Подати документи на вступ в електронній і паперовій формі абітурієнти можуть до 18 години 22 серпня. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Передвиборчі мультфільми з пластиліновими героями покажуть в Ужгороді 20 серпня. Про це сьогодні сказала аніматорка мультфільмів Владислава Мазур. За її словами, готують 8 серій, кожна з яких триватиме 1,5 хвилини. Що саме можна буде дізнатися з цих мультфільмів про вибори, дивіться в сюжеті. Зараз я ліплю бабульку. Це не якась то, не знаю, як мер якийсь, чи що. Це просто бабулька. Трьох персонажів для мультфільму зліпив Адріан Бреза. Мені дають завдання, наприклад, зліпити там когось, якогось то джапсіка, чоловічка. То я просто беру і ліплю його, як я собі його уявляю. Підбираю собі там кольори. І як він буде виглядати. На одного героя, ну якщо прям не відволікатися взагалі, я трачу десь годину. Аніматорка творчої групи Владислава Мазур знімає кадри для мультфільму на фотоапарат. Це потрібно виставити, це потрібно сфотографувати. Люди думають, що це все відео. Насправді це кілька тисяч фотографій, які складаються посекундно в кадри. І які потім треба грамотно змонтувати і грамотно озвучити. Сценарій мультфільму пише Сергій Микита. Мультик – це має бути мультик просвітницький і розказати про виборче, передвиборче право. Але, в принципі, ми подумаємо, що там були якісь
трошки воно було в такій ігровій формі показано. Може кожен там побачить персонажі якогось там або політика, або себе, або там не знаю, може свого сусіда побачить там. Ми хочемо, щоб це отак от було такий зріз суспільства в цьому мультику. Чому важливо, що це мультик? Тому що це приваблює людей. Діток заохочує, і дорослих подивитись. Тобто це таке як забава, і через ігру, через гру виборець отримує дуже якісні знання про те, як треба голосувати, який буде бюлетень, як поставити правильну позначку в бюлетені, щоб його не визнали потім недійсним. Перший передвиборчий пластиліновий мультфільм покажуть 20 серпня. Нова серія виходитиме щотижня до виборів. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному. П'ятдесятип'ятирічний турист з Києва помер в горах на Закарпатті. Про це сьогодні розповів заступник начальника гірської пошуково-рятувальної частини Віктор Опаленик. За його словами, сталося це 12 серпня близько 16-ї години, коли чоловік проходив туристичний маршрут біля гори Стримба Міжгірського району. З туриста стався серцевий напад, і його потрібно було терміново звідти евакуювати. Зразу ж по цьому виклику було направлено відділення гірське пошуково-рятувальне СМТ Міжгір'я в складі 5 чоловік. Вони виїхали, і по прибутті начальник відділення доповів мені, що внаслідок серцевого нападу турист помер. Тільки після попереджувальних пострілів правоохоронці зупинили автомобіль біля кордону з Угорщиною. Про це сьогодні розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, авто побачили 12 серпня правоохоронці відділення ВЛОК. Коли водія вдалося зупинити, в машині прикордонники знайшли 7250 пачок цигарок без акцизних марок України. В авто, окрім водія, знаходився ще один чоловік, обидва громадяни України. Правопорушники планували перемістити до Угорщини через водний канал Ботар 14,5 ящиків сигарет. Авто контрабандистів та сигарети доставили до прикордонного підрозділу. Стосовно затриманих чоловіків складено адмінпротоколи про вчинені ними правопорушення. Справа скерована до суду. Крім того, тепер нашим співвітчизникам загрожує кримінальна відповідальність за незаконне виготовлення, зберігання збут або транспортування з метою збуту під акцизних товарів. Тепер їх 33. Ще двох бурих ведмедів привезли в центр реабілітації нацпарку Синевир. Про це сьогодні розповів керівник центру Ярослав Бундзяк. За його словами, ведмедів зараз поселили в окремому від інших вольєрі, забрали їх з Львівської області. До цього тварини утримувалися в Покровську на Донеччині. Це був якийсь приватний звіринець, там, ну не приватний, це якийсь чи зоопарк, він збанкрутував чи щось таке. Один досить схудавший такий ведмідь, має психологічну травму, коли ж ведмідь досить такий стурбований, хитає голову, підстрибує, а інший молодий, 2 роки, а інший старший. Ну, ще точно документацію не дивили, бо сьогодні їх переводили тільки, але цілу добу не стали. Нагадаю, центр реабілітації бурих ведмедів в Національному парку Синевир працює з 2011 року. Тварини потрапляють туди від приватних власників, розповів Ярослав Бундзяк. Хтось сам звертається до центру, аби віддати ведмедя. Частіше тварин відбирають за жорстоке поводження. В центрі реабілітації врятовані ведмеді живуть в напіввільних умовах з доглядом ветеринарів та харчуванням двічі на день. Такими були головні новини на цей час. На все добре.